першу чергу сьогодні був підписаний меморандум між урядом України та Міжнародним кримінальним судом про відкриття офісу Міжнародного кримінального суду в Україні. Рішення про це відкриття було прийнято ще 3 березня урядом України, і сьогодні ми підписали відповідний міжнародний документ. Це означає, що команда прокурора Каріма Хана зможе працювати в Україні в більш таких стабільних умовах, і це дозволить їм не тільки перебувати більший термін в Україні, але і мати відповідний офіс, який буде захищений, в тому числі з відповідним захистом інформації, яка там зберігається. І це дозволить команді прокурора Хана більш інтенсивно і більш ефективно працювати в Україні щодо розслідування воєнних злочинів, які були скоєні Російською Федерацією та російськими злочинцями на українській землі проти українців. Це наше спільне історичне досягнення – це визнання Путіна та Львової-Білової підозрюваними в воєнному злочині, примусової депортації українських дітей та незаконне всиновлення їх в Росії. На жаль, голова держави користується персональним імунітетом від кримінального переслідування в інших державах. І тільки Міжнародний кримінальний суд або інший міжнародний судовий орган може притягнути до відповідальності голову держави. Тому перша справа, яка направлена до Міжнародного кримінального суду щодо воєнних злочинів, скоєних в Україні, вона стосується саме злочину, який скоєний президентом Російської Федерації Путіном. І для українців, які постраждали, які втратили своїх близьких, які постраждали внаслідок цієї війни, які чекають справедливості, це дуже значний, визначний сигнал того, що справедливість буде.